Добрий вечір, друзі. Четвер, 21 година. Це значить на каналі ЕТР. Присутній в студії я, Роман Скрипін, і програма «Прайм». Нагадаю, що для вас є досяжні телефони плюс 380-67-963-81-32 і Viber плюс 380-73-419-41-58. Вони постійно будуть під час ефіру написані, так що, будь ласка, телефонуйте, ставте питання нашому гостю, яким є сьогодні Віктор Чумак. Добрий вечір. Добрий вечір. Окрім іншого, цей ефір можна подивитися на YouTube-каналі Ukrainian Media Network і на інших платформах Skripin.ua. Тож, долучайтеся і теж ставте питання через телефон. Отже, ви знаєте, от є тут в студії така вже в мене практично усталена традиція, коли приходять народні депутати або ті, хто претендують на якісь посади, контрольне питання. От, просто контрольне. Оскільки ми на кримсько-татарському телеканалі АТР, як ви ставитеся до створення кримсько-татарської національної автономії? Ви знаєте, позитивно. Ви знаєте, чому? Ні, ну все дуже просто. Розумієте, тут дуже велику роль грає геополітика. І кримсько-татарська економіка сьогодні в геополітичному плані, напевно, є достатньо виграшною для країни Україна. Це дуже серйозно. Економіка? Автономія. Автономія, тобто, бачите, да, я думаю, яка економіка? Це про економіку. Кримсько-татарська автономія в геополітичному плані є на сьогоднішній день достатньо виграшною позицією для України. Це підсилює взагалі-то всі наші позиції на південному фланзі, раз. Це підсилює зв'язки з країнами Чорноморського басейну, два. Це підсилює можливості протистояти Росії. Я не думаю, що у кримсько-татарського населення є дуже велика, як ви казали, емпатія до Росії. Да? От, і можливості повернення Криму, і взагалі-то протистояння в Росії в цілому на південному флангі Європи. Ясно. Відповідь позитивна. Минулий ефір в мене був тут, на вашому місці, був дивіться Кварелітс. Чудово. Ну, чудово, але він був в хвилі вашій. Ні. Як ні? Почекайте. Як ні? Що, не було вже? Ні, Роман. Дивіться, це був момент тільки створення хвилі. Це був півтора року тому, коли дивіться Кварелітс був в хвилі. Не було хіба? Ну, півтора року тому. Так був? Був. Ну так що ви смієтеся з мене? Ну, півтора року тому, слухайте. Ну ви ж згадали би там часи Очакова, завоювання Криму і все інше. Це півтора року тому. А потім був рух нових сил, а потім прийшов Михайло Саакашвілі і каже, яка хвиля, я не знаю. Я от тут в мене є рух нових сил і все. Що ви мене запитуєте? Ви хочете мене запитати, як вдається Кароліце з хвилі пішов? На якому етапі він відпав? Ну, на етапі створення руху нових сил Михайлом Саакашвілі, само собою. Ну, ви ж підтримували. Кого? Рух нових сил. Ні, ніколи. Я не був там ніколи, не жодного дня в рухі нових сил. Хвиля як була, так і є. Пане ви щось Чумак. Ви десь пане просто... Чумак. Стоп. Не треба так. Пане Чумак. Одразу видно, знаєте, силовий. Тобто... Да. Давай, це я маю казати. Стоп. Так, а чого ви тоді? Дивіться. Ви ставите стверджене запитання і кажете, що таке, що ви не хочете відповідати мене. Ви стверджуєте це саме. Це я таким тоном кажу? Ви стверджуєте, розумієте? А ви повинні пане запитати, Чумак, а ви дивіться. Були в рухі нових сил? Чи ні? А ви кажу, підтримували. Ні, ну, що значить, я підтримував? Ну, ви ж були я підтримую громадянську позицію Анатолія Гриценка. На ми до цього дійдемо. Що? Я підтримував Михайла Саакашвілі. Михайла Саакашвілі як особу, до якої держава Україна в особі Петра Олексійовича Президента, президента України повелася себе абсолютно цинічно. Так ви хайпували просто на Саакашвілі. Що значить хайпували на Саакашвілі? Ви знаєте, що не знаєте, що таке не хайп. Знаю, що таке хайпували хайп на Саакашвілі. Я ну, знаю, що таке хайп, але знаєте. Я не хайпував на Саакашвілі. Ага. Якщо б це була інша особа, я б хайпував на іншій особі, до якого повелася цинічно українська держава. Якщо це буде Роман Скрипін, я прийду підтримувати. Боронь Боже. Боронь Боже, щоб мене там десь треба було брати на поруки. Боронь Боже. Але знаєте, як кажуть, від тюрми і суми не зарікайте. Тим більше в Україні. Тим більше в Україні, абсолютно точно. З цією правовою системою і з цією політичною системою. Тому якщо це буде... З відсутністю правової системи. Абсолютно точно. Тому що якщо це буде ви, то я точно теж буду підтримувати вас. Це дуже хитрий хід. Ні, такий як вас. У нас дзвіночок є, так? Алло. Алло. Ви мене слухаєте, так? Так, я вас слухаю уважно. Так, ви, звісно, люди серйозні.
Вот хотел вас спросить, как серьезных людей, почему вы считаете, что образование татарской автономии Крыму приведет к каким-то юридическим последствиям для позитива президентского плана Украины? Если это было бы так, то крымские татары давно могли подать иск международной суды, организации с вопросом, почему Россия не делает крымских татар коренным народом Крыма. Ну, я не зовсім зрозумів питання. Російська Федерація не робить кримське татарське населення корінним народом Крима, тому що вона знає, що між Російською Федерацією і корінним народом Крима, а кримськими татарами, лежить величезна пропасть. Вони всі дуже добре пам'ятають їхню депортацію 44-го року. Вони всі дуже добре пам'ятають, як до них відносився Радянський Союз. Вони всі дуже добре пам'ятають, як вони з якими муками вони поверталися до Криму. Вони дуже добре це пам'ятають і навряд чи це можуть простити. А я не казав про юридичні наслідки, я казав про геополітичні наслідки. Геоюридичні наслідки, само собою, можуть бути після створення автономії, створюються відповідні повноваження, права, обов'язки і таке інше. Але я говорив про геополітичні наслідки. І геополітичні наслідки іноді достатньо важливі для країни, для того, щоб країна, яка знаходиться на форпосту Західного світу, а ми так вийшло, що ми вийшли зараз на форпост Західного світу, і приходиться приймати достатньо важкі рішення, але які повинні принести величезну користь в геополітиці. Ясно, відповіли ви на дзвіночок глядача, повернемося все ж таки. Ви, ну, хайпували на Саакашвілі, як і всі. Тому що дивіться, дозвольте я завершу ставити питання. На Краковці, якщо мені не зраджує пам'ять, а ми там відпрацювали так добряче марафон, були всі, хто хотів побути біля харизматичного лідера Михайла Саакашвілі. Юлія Тимошенко, в тому числі, ви там були, інші політичні там партії, рухи і так далі. Там, звісно, були провокації. Потім ви ж були поруч 17 жовтня. Ви пам'ятаєте, коли акції під Верховною Радою проводили? Да. Ну, ви ж були знову. Да. І потім всі таргани такі... І розбіглися від руху. Ну, я вже про це розказував в ефірі. Я можу і сказати, і повторити вам. Ну, таргани, які розбіглися. В якому ефірі? В мене ви це не розказували. Ну, в іншому, я можу. Та я не дивлюсь телевізор. Ну, бачите, я теж не дивлюсь телевізор. Тепер давайте, що я вам розкажу по Саакашвілі. Я дуже поважаю Михайла. Дуже поважаю Михайла, як президента Грузії, як достатньо серйозну, харизматичну людину, як людину, яка хоче, має певні цінності. І в нас з ним певні цінності це збігаються. Ми ніколи не були в одній політичній команді. Ніколи. От поки не створювали хвилю, да, у так нас ви була... такі ЧПДЛ поспішають на допомогу. Ви помагали йому і все, хотіли на поруки брати, і все, і що? І це нормально. І це нормально, я вважаю, розумієте? Ніколи не було в одній політичній команді. Да, у нас була певні домовленості, що ми будемо створювати от хвилю і все таке інше. Але потім вони прийняли рішення, що вони будуть створювати рух нових сил. Ну, самі пішли на це, на створення руху нових сил. Михайло, Саакашвілі. Ви вважаєте, що не вдало? Чи вдало? Чому я не вважаю? Я ніяк не вважаю, що це вдало чи не вдало. Кожна людина робить свій вибір. Я не оцінюю їх експеримент або їхню політичну силу. Я не збираюся оцінювати. Тому що на сьогоднішній день, по-перше, з моєї точки зору, це некоректно і політично неправильно. Тому що нам сьогоднішній день треба не оцінювати друг друга, розказувати, хто вдалий, а хто не вдалий, а консолідувати зусилля проти цього режиму, який на сьогоднішній день є. І тому я не буду критикувати ні їх, ні інших, тих, хто знаходиться зі мною по одну сторону барикад. БПП? Так, хто зі мною знаходиться по одну сторону барикад, а БПП по іншу. Вибачте. Так ви ж через БПП і потрапили в парламент. Що ви кажете? Я через удар потрапив в парламент в 12-му році, а не через БПП. І те, що БПП поглинув удар, то я був категорично проти. Ви вивчаєте матеріальну частину, коли готуєтесь до ефіру? Я вивчаю матеріальну частину. Вивчаєте. Вивчаю. Вивчаєте. Так от я в парламент зайшов в 12-му році і через удар. І виграв, до речі, мажоритарний округ. До речі, Олеся Довго, якщо ви пам'ятаєте. Так, тому я, в принципі, через БПП не потрапляв удар. Я був категорично проти того, щоб Кличко йшов на вибори мера, а Порошенко йшов на вибори президента. Це всі прекрасно розуміють. І пам'ятають, вам можуть підтвердити. Так, 12-й, це ж потім ще одні вибори були. Це в 14-му році я був категорично проти після революції, щоб Порошенко йшов на вибори президента. І у нас в результаті злетів телефонний дзвінок. Я так захопився розмовою з вами. Бачите. Ну нічого, буде інше. Буде інше. Ну дивіться, от ви зараз про БПП говорите.
Ну, от з останніми подіями ці 400 тисяч за зустріч з Трампом, інформацію, яку ну, треба перевіряти, хоча це BBC, там адміністрація президента одразу сказала, це фейк. Чудово, фейк. Але сказали, будемо судитися. І я просто-напросто тільки що написав перед тим, як зайти правильно, до вас. І я це процитую. Да. Скажіть, скільки ще потрібно отримати? Ні, не те, я тільки що написав пост. От бачите, знову читаєте старі рукописи. Це ви... Рукописи не горять, але ви читаєте вчора старі. Вчора у 20:28 ви написали цей пост. Да, да. А тільки що написав. Так, пане Чумак, я не сиджу прямо і сповіщення від вашого Фейсбука отримую. Треба, от, коли готуєтесь до ефіру. Не трольте. Ну, вибачте, ви ж такий же мастер тролінгу. Я? Да. Ніколи. Так от, ви написали, скажіть, скільки ще потрібно отримати ганьби в цій країні, щоб страуси від політики у коаліції більшості погодились на розслідування? Не кримінальне, а політичне. Кримінальне буде за наслідками. Страуси відчувають, що Титанік іде на дно, але вперто не хочуть витягнути голову з піску. Абсолютно точно. Мова про що йде? Да? Фейк, не фейк. Потім адміністрація президента написала, що це фейк. Да? Я тільки що теж написав пост. Ну, чудово новина, що адміністрація президента... Тут ви що, такий що, принциповий. Що, ні, я можу розказати. Навіщо ви будете шукати? Давайте я вам розкажу, і це буде набагато цікавіше. Ви говоріть, не спиняйтеся. Фейк чи не фейк, не нам судити, розумієте? І не порохоботам судити, не нам судити, не інше. Все робиться дуже просто. У всьому цивілізованому світі завдання засобів масової інформації – подати інформацію. Завдання засобів масової інформації – не оцінювати цю інформацію, а просто-напросто її подати з різних сторін. От є така інформація, от є така інформація. Все нормально. Завдання політиків, якщо з'являється інформація, яка зачіпляє честь, достоїнство країни, честь і достоїнство керівника цієї країни, яка чіпляє, в принципі, можливості те, що керівник країни або політик відомий в цієї країні, може бути замішаний в будь-яких корупційних оборудках або в діяннях, які є несумісні з його посадою, завдання політиків розслідувати це. І всі країни, якщо тільки з'являються, демократичні країни, я маю на увазі, створюють спеціальні комісії для того, щоб розслідувати. Президент Трамп знаходиться в постоянному Трамп-гейті з першого дня свого перебування на посту. Купа інших президентів інших країн постійно стикається з такими ж самими розслідуваннями. Щодо Саркозі прийнято рішення після того, як він пішов у відставку щодо судового переслідування. Купа інших прикладів, де в демократичних країнах йдуть розслідування і потім вони виливаються в якісь наслідки. Але я не абсолютно чітко собі розумію, ми зараз не можемо притягнути Петра Олексійовича Порошенка до кримінальної відповідальності. Ви людина системи. Да. Ви знаєте, як вона живе зсередини. Насправді у нас... Ні, я людина якраз таки не система. Мене система викидає. Ну, це ви її викидаєте. Від себе відштовхуєте, але... Точно не хочу бути в такій системі. Але правда. Ви знаєте, як вона працює. Це і що правда. Вона, в неї інстинкт самозбереження дуже сильний. Останнім часом б'юся головою об стіну. Фактично, коли ми говоримо з бізнесменами, говоримо з тими, хто... Ну, айтішники, криптовики і так далі, для них це загадка, ця система. Для вас не загадка. Ніяка загадка немає. Ні, ви погано уявляєте. Вони апелюють до совісті. Да, слухайте, як апелювати можна до совісті цієї системи? Там совість не ночувала навіть ніде. Абсолютно точно. От, система побудована, розумієте, якщо говорити про систему, це я можу вкластися буквально в 3 хвилини, якщо ви мені дасте. Дзвіночок є, щоб не злетів, да, я повернуся до цього. Добре. Прошу, добрий вечір. Так. Ігор Степанович, Київ. Угу. Два питання коротенько. Перше, я сьогодні так вроді уважно подивився, як приймали закон антикорупційний, і звернув увагу, що члени радикальної партії, ну якісь вже такі запитання ставили, ну такі вже, ну якісь мілочні. Таке враження, що в них завдання затягнути. Чи це, можливо, я неправильно подумав? І коли приймуть його на кінець? А друге питання, скажіть, будь ласка, я вас поважаю, спілкувався на коротке, 17 жовтня мав честь в той день біля вас бути і приймати безплатну участь. Але скажіть, коли буде така ідея одного кандидата видвинути від демократичних сил. Ну от я чую Гриценко, там уже з Добродумову платформу. Як ви на це подивитесь? Спасибі вам.
Дякую за питання. З останнього хочете, чи про антикорупційний суд? Ні, я про антикорупційний суд дуже швидко скажу. Давайте, в мене пропозиція така. Антикорупційний суд, потім повертаємося до системи, а потім про демократичні сили, так звані, і єдиного кандидата. Давайте, антикорупційний закон. Давайте, про антикорупційний суд. Дивіться, ситуація яка. Антикорупційний суд у вигляді, який пропонують на сьогоднішній день міжнародні донори МВФ, тобто незалежний, з незалежним порядком формування, він невигідний нашій якраз такій клептократичній системі, про яку ми зараз будемо говорити. Він абсолютно і невигідний, тому що вона його не може контролювати. Система повинна контролювати все, всі правоохоронні органи, суди і таке інше. Якщо буде створений такий суд, він може почати розрушати цю систему всередині. Це не панацея абсолютно від корупції, але це може бути серйозним інструментом, який може запускати антикорупційні процеси. Не більше і не менше. Він не вирішить питання корупції, тому що тут набагато серйозніше. Мені здається, що у нас це все профановано елементарно. Так, да, воно профановано абсолютно точно. Але НАБУ, САП, все, ДБР все виписали точно. Закон та, про ДБР. Всі закони ці я писав. У всіх я приймав участь. У всіх. І що? Ви ж не даєте мені закінчити. Ну як? Я з вами просто полемізую. Що значить не даєте закінчити? Дайте я закінчу ідею, розкажу, думку, а потім задавайте питання. Жодних питань, напевно. Так от, що я вам хочу сказати. Він не є панацеєю, але він разом з тими ж самими НАБУ, яке на сьогоднішній день більш-менше тримається на плаву, да, може запускати певні процеси, які не будуть контролюватися з адміністрацією президента і президентом Порошенко, і взагалі клептократами, які є навколо нього. Це їх дуже сильно страшить. І тому я не впевнений, або скажімо так, я впевнений на 100% практично, що створити незалежний антикорупційний суд вони не дадуть. Яким чином? Різним. Навіть якщо ми сьогодні приймемо, або на початку червня приймемо закон про антикорупційний суд, точно знайдеться 45 депутатів, які подадуть конституційний подання в Конституційний суд щодо неконституційного цього закону. Найдуть привод і проголосування, найдуть привод із того, що він не може бути вищим антикорупційним судом, як спеціалізованим судом судової ланки в країні. Найдуть привід, я абсолютно в цьому впевнений. Але такий сценарій достатньо серйозно можливий. Тому що він їм не потрібен, тому що починає розрушати цю систему всередині. Тепер, що таке українська система? Це дуже все просто. Система, яка формувалася на протязі останніх 25 років, менше, 18 скоріше, там, от десь 18. Пінчук розрушив систему, яку таку, вірніше, Кучма і Пінчук, коли дали можливості Пінчуку грати на політичному полі, економічному полі, медійному зразу, на трьох полях. От, в принципі, коли сформувалася система, яку я називаю клептократично-олігархічною, невелика група людей, яких ми називаємо з вами олігархи, по прізвищам можна сказати Петро Порошенко, Ренат Ахметов, Ігор Коломойський, Віктор Пінчук, Дмитро Фірташ, от, мають практично монопольні позиції в економіці України, що стосовно природних монополій. А хто тут Льовочкін? А Льовочкін один із компаньйонів, да, олігарха. От там олігархи. Так, мені здається, він компаньйон усіх. А хто це заважає? А що, Петро Олексійович Порошенко не компаньйон практично всіх, крім Коломойського? Він теж компаньйон, він гарант цієї олігархічної системи на сьогоднішній день. Ми отримали президента олігарха, слухайте. Все, олігархи просто-напросто видухнули. Тепер ніхто не буде їм заважати грабувати країну спокійно. Ну, в Штатах теж президент олігарх. Хто? В Штатах. Ні, почекайте, там інституції, там традиції, там 200 років існування демократії. Ну, давайте не будемо рівняти Штати, там олігархи і все таке інше. Не треба про це. Тим більше, що він ніяк аж не олігарх, тому що, да, він величезний бізнесмен, але він не керує політичною партією ні республіканців, ні демократів, він не має величезних своїх засобів масової інформації, які можуть на всю країну... Ну так, олігархи, ми зупинилися, олігархи. Отак от, у нас є олігархи. Вони контролюють економіку, вони контролюють політику, причому дуже достатньо серйозно, і вони контролюють засоби масової інформації. Це називається монополією. Олігополії, монополії, усього. Олігополія. Оце наша система. Оце наша система. Вона закриває конкуренцію в бізнесі. До речі, ви тільки що прийшли з спілкування з бізнесменами, наскільки я пам'ятаю. Так, точно. От, бачите, я теж готуюсь. Розумієте, це спілкування з бізнесменом. Я знаю, що вони вам сказали. Ні, я можу сказати. Насправді, я хочу вам сказати, тепер вибачте, послухайте. Насправді це з одного боку добрий знак, звісно, що бізнес середній
і мали ті люди, що self-made, вони себе створили, вони об'єднуються, вони ставлять руба питання, що дайте економічні реформи врешті-решт. Нічого вони не просять реформ. От я вони з ними спілкування. Вони вимагають реформ. Ні, навіть не вимагають реформ. От я з ними теж саме спілкуюсь, Романе. І коли їм починаєш розказувати, які вам реформи потрібні, вони потім доходять до одної простої речі. Виконуйте закони. Закони повинні виконувати для всіх. І але, от коли закони будуть виконуватися для всіх гравців... Ваш малий відер це води налю, що для чинної влади це сигнал, це дзвіночок і поганий дзвіночок. Зато для мене це дуже добрий дзвіночок. Так, я кажу, з ними спілкуюся. На ваш млин. Так, да, я кажу, я з ними спілкуюся так, постійно. Так, Кальовочкіна, який отак от всіх... Ви розумієте, що українська політична система, політико-економічна система, вона базувалася на симбіозі олігархів і політиків, і чиновників. Чиновники продавали свої адміністративні можливості, політики продавали свої політичні можливості голосувати, чиновники ставити підпис під певні документи, а бізнесмени, які потім ставали олігархами або посіпаками олігархів, платили за це. Одним заплатили за можливості політичного нажати відповідну кнопку, внести відповідний закон, їм заплатили. Вирішення питання. Абсолютно точно. Інші платили за рішали. Ну, всі разом буде рішала. Ну, всі разом точно рішали. Ні, ну це в Україні перетворилося на бізнес. Те, що в Америці називається лобізм, у нас називається рішала. Абсолютно точно. І от така система у нас формувалась. От я вам намалював просто нас обриси цієї системи. От, і якщо ми не зруйнуємо ці монополії, практично не зруйнуємо ці монополії, вважайте, що ми нічого нікуди не підемо. Тому що монополії, ви дуже добре знаєте, що монополії тормозять будь-який розвиток. А от цікавий тут нюанс, ми, звичайно, розтягуємо цей пункт в порядку денному. Але питання було про антикорупційний закон, так? Ну, я ж відповів, що його не приймуть тоді, практично. Добре. В тому вигляді? Ні. В тому вигляді, як потрібно міжнародним партнерам, да, його навряд чи приймуть. А якщо приймуть, то точно через до кінця року, до через... Після виборів? Ні, до цього року. До кінця цього року через антикорупційний, через Конституційний суд скасують. Ага. Да, я думаю, їм не вигідно, щоб він запрацював до виборів. Взагалі, до будь-яких, до парламентських, до президентських, до парламентських. 90... Тобто ви сказали, що закон не приймуть, якщо приймуть, через Конституційний суд його скасують. Так, да, я вважаю, що це абсолютно, ну такий на 90% варіант, який робочий розглядається в адміністрації президента. Дивіться, цікава є тут ситуація, якщо ми вже згадали, тобто ви згадали про олігархів, ви ж, напевно, стежите уважно, тобто ви йдете на об'єднання з Гриценком. Ні, поки що не йду. Не йде, ну... Обожнюю вас, знаєте, поки що не йду. Тобто, ключове поки що. Ні, ключове не те. Розумієте? Ми давно об'єднані з Гриценком. Ми давно об'єднані. Об'єднані за метою, об'єднані за стратегією, об'єднані за цінностями, об'єднані за тим, як ми бачимо майбутнє. І у нас на сьогоднішній день, в принципі, різниця тільки в тактиці. Да? І оця тактика, каже Гриценко, що треба збирати всіх сьогодні. А моє бачення, що треба збирати всіх і залишати одного на вибори за півтора місяці до голосування першого туру. А ви в цих праймеріз придуманих РНС будете брати участь? Ну, це їхні внутрішні праймеріз. Ну, от бачите, така от єдність, так звана демократична. Але це не працює, ви розумієте, що це не працює? А як ви значите, це, от ви ж за єдиного все дуже кандидата? Просто, все дуже просто. Ви за єдиного кандидата? Так, да, абсолютно, так. Да. А яким способом? Який все дуже просто, і є методики, і всі люди вже це знають. Я ці методики відправив Анатолію Степановичу, Андрію Володимировичу Садовому. Андрій, mm-hmm. Да, Садовому, Анатолію Степановичу. Є методики, розроблені нормальними соціологічними інститутами по 6 пунктам, які визначають так званий потенціал кандидата. Це рейтинги, антирейтинги, довіра, недовіра, можливості перетоки виборів, можливості виграша в другому турі у того чи іншого кандидата. Всього-навсього 6 пунктів. Ну, дуже багато. Але вони даються, але їх треба міряти не сьогодні, а їх треба міряти за півтора місяця до виборів. Тому що сьогодні це не рейтинг. Є, вибачте, це температура середня по лікарні. І причому температура майже трупа. Рейтинги сьогодні не визначилися більше половини виборців. Сьогодні із тих, ви що... Ви збиралися йти в президент? Так я і йду. А хто вам сказав, що я не йду? Ні, ну я уточнюю. Ну так, да, от уточнила, я і піду. Без всяких проблем. Дивіться, і тут цікаво... Але питання інше. Питання в тому, що ми повинні просто-напросто домовитися. Немає правила для всіх по одному, щоб сьогодні грати на одного. По дуже простій причині. Це величезний ризик. От уявіть собі, що ми вклалися в одного. Не називаю прізвище. В одну людину ми вклалися.
Ми всі сказали, оце наш улюблений кандидат, і ми його всі ведемо наверх. Ми його зареєстрували. Пройшов останній день реєстрації, він пішов на вибори. І влада включає всі свої 5 каналів проти цього кандидата. Всі 5 каналів і роблять з його рейтингу нуля. Ну добре, ну не зробили вони, не змогли зробити нуля. Ми пам'ятаємо історію з Чорноволом. Ми пам'ятаємо історію з Ющенка. Що ми будемо робити, якщо, не дай Бог, такий сценарій буде? Ми розведемо руками і скажемо, йоки-паки, пропав наш кандидат. І ми, бідні і нещасні, знову будемо вибирати найменше зло? Ні. Давайте зробимо по-іншому. Давайте пустимо 2-3 кандидати. А, Б, С. Але домовимося, що за півтора місяці до виборів ми проведемо оці соціологічні праймеріс, так звані. І в обобу лидер президента. Та на здоров'я. Ну я що, забороняю кому? Будь-яка людина, маючи 35 років, українець, який проживає не менше 10 років на території України, має право піти в президенти. Хай йдуть. Ви хоч одну пісню «Іво Бобула» пам'ятаєте? Ні. Ні, не пам'ятаю. Ну вибачте, не пам'ятаю. А липи цвітуть. Духм'яні, духм'яні. Точно. Бачите, нагадав. І от тоді, я відповідаю на питання нашого глядача, і от тоді, за півтора місяця, це приведе до дуже серйозного кумулятивного ефекту. Тому що всі виборці будуть вже нагріті, всі виборці будуть розігріті, вони будуть чекати цього. І всі виборці тоді точно вкладуться в цього одного кандидата. От ви відповідь. Якщо ми сьогодні будемо вкладати, ми просто-напросто отримуємо в'ялу кампанію, це моя думка. У Анатолія Степановича інша думка. А яка в нього думка? Ну, що всі сьогодні повинні зібратися і йти з одним кандидатом, який має найбільший рейтинг. І абсолютно він правий з своєї точки зору. Я абсолютно з ним говорю, що, напевно, всі, хто б мав сьогодні високий рейтинг, сказали, да навіщо вам, хлопці? Але я просто кажу, давайте мати, крім плану А, план Б, кращий план С. Для того, щоб потім не попасти в якусь халепу. І під помідорчики, як в анекдоті. Ну, так. Да. Слухайте, тут така історія. Коломойський, значить, підтримав Тимошенко, фактично. Коломойський може підтримати кого завгодно. Він теж громадянин України. Але олігарх. Він громадянин 3 країн. Так, да, до речі. Він це сам сказав. Да, але олігарх. От. Як ви думаєте, чому так? Це він її, як, типа, на дно, чи... Та ні, я не думаю, що це на дно. Розумієте, чому її там на дно або не на дно? Люди, в принципі, орієнтуються на тих, кого вони знають. От Коломойський знає Юлію Володимирівну особисто. Він каже, ну я знаю Юлію Володимирівну особисто. З Петром Олексійовичем я ніколи вже не буду там і поруч там, клубніку збирати. От. Клубніку збирати? Ну так, да, або садити, на або збирати. На трускавки, на заробітки в Польщу, ну, вони да. думаєте, поїдуть? Та, да. Смішна ситуація. І ситуація, тому що він орієнтується, ну взагалі, олігархи орієнтуються на рейтингових кандидатів. Ну чого Коломойському підтримати Чумака? Да? У Чумака там рейтинг десь валяється по полу от, на сьогоднішній день. Чому йому підтримувати Чумака? А от підтримувати більш рейтингового кандидата, зрозуміло, тому що йому все одно прийдеться домовлятися про майбутнє. З більш рейтинговим кандидатом. А сьогодні найбільш рейтинговий кандидат Юлія Володимирівна Тимошенко. Само собою буде при ним. Льовочкін сказав, що от Анатолій Гриценко може бути. Бачите? Оце а йому ж теж на моє питання. А йому ж теж прийдеться домовлятися з кимось. Тому він каже, да, от Юлія Володимирівна точно буде в другому турі. Да, в другому турі. Але у Анатолія Степановича є найбільше шансів виграти у всіх. Бачите, як сказав? І тому догодив, і тому догодив. Майстер от, розкладати яйця по кошикам по різним. От все. А ваш кошик він нічого не кидав? Ні, слава Богу, я їм не взяв. Точно, точно? Точно, точно. А бігборди оці от? Ну, я вже давав про це. Знаєте що, я не дивлюся телевізор. Я її читав. Це, знаєте, це бігборди були провокацією. Провокація вдала. Тому що всі почали запитувати, мене навіть Гройсман запитав. Білборди були провокацією. Для навіть того, щоб... Гройсман? Ну так, да, ну, представляєте собі, прем'єр-міністр запитує якогось депутата. Там... Ну, це знаєте, це зараз білборди, вони виконують роль якоїсь Укрпошти. Це такі поштівки, я пригадую, що передавали привіт Яценюку. Ну так. Да. Біжи, Сеня, біжи. Філатов там щось, Луценко. Філатов щось теж, Луценко чомусь з ДЕМ медсестер. Тому білбордів було, я не знаю. Я не знаю. Добре. Білборди було все... Кому ви відправили привіт? Нікому. Я просто-напросто нагадав, що я є. І мені було потрібно, щоб всі побачили, що я є. А білбордів було всього 77 штук.
А в Києві? А фірма, яка, в принципі, розміщувала білборди, афілійована з Льовочкіним? Я не знаю. Чого точно не ну, знаю. Не знаю. Ну як так? Ну абсолютно не знаю. Я не займався розміщенням фірми. З фірмою, хто розміщував бурди. Тобто ви не знаєте, так? Абсолютно не знаю. Дивіться, ні, от почекайте. Ви даєте мені такі питання? От скажіть, чумак, у чумаках працює 6 людей в штабі. Один відповідає за бурди, інший відповідає за Ріадна. Ой. Та правда? Прийдіть, я вам завтра покажу. Пане чумак, знаючи, що ви людина, ну, якщо ви Роман, там, я ніколи не брешу. Перше. Якщо я говорю, що це так, це так. Я не повірю, що людина, яка розуміє, як працює система і знає, що таке порядок, я не знаю, в мене один за це відповідає, інший за це відповідає. Роман, ну це так. Воно мене не потрібно, мені не потрібно дрібнота. Скажи, будь ласка, навіщо мені ця дрібнота? Хто розміщує борди, на яких площах? Мені потрібно було, що? Повинні бути борди, вони повинні охопити центр. Все, мене більше нічого не цікавило. Яка фірма, скільки вона коштує? Кому вона належить? Мені все одно. Ну, це хвиля розміщувала, це не я, а громадянський рух хвиля розміщувала. Угу. Ви розумієте, що... Ви розумієте, як... Це вашого дозволу було зроблено. Ну, без сумніву. Окей. Без мого дозволу це не може бути. Ну, моє обличчя повинно бути тільки з мого дозволу. Пам'ятаєте, Гриценко залицявся до садового. Це одне чудо, яке називає себе журналістом. Там написало, запитало в мене, як це ви розміщували борди. Я кажу, це хвиля розміщувала. А я дав дозвіл на використання свого зображення на борді. А як же ви це... То точно так же запитав. Як ви не знаєте, там, як борди розміщуються. Я говорю, все, що від мене потрібно... Ми зараз включили чумака хитруна. Це хвиля розміщувала? Почекайте. Я кажу так, як вони є. Ви хочете сказати, ви це я, фізична особа. Я кажу, не я, це юридична особа, яка називається громадянський рух хвиля. Це ви включаєте, що чумак, це ви розмістили. А я вам кажу, як це працює. Ви ж хочете, як працює система. Коли появляється Тимошенко на борді, хто розміщує? Тимошенко? Коли появляється Петро Олексійович? Правильно. Слава Богу, ви починаєте вже навчатися, розумієте? Коли появляється Петро Олексійович, хто розміщує? Петро Олексійович? Марина Порошенко. Ну, може Марина Порошенко, може собі дозволити. Давайте але БПП. Давайте на слухайте, ваш сайт. Ну, давайте зайдемо на ваш сайт. Ну, давайте слухайте, не будемо... Це, якби ви не хотіли, то б їх і не було. Ні, так я ж не кажу, що я їх не хотів. Ідемо на сайт. Роман. Ідемо на сайт. Ви програєте. На ваш сайт. Ми йдемо терміново. На сайт ось. Ну. Ви на ньому буваєте? Без сумнів. Так, без сумнів. Команда, та? Віталій Касько. Чудовий людина. Я не кажу, я не сказав, що це погана людина. Тільки Косько, ну він же ж Касько, він вийшов з наглядової ради чи справління Transparency через те, що він адвокат кого? Trade Commodity, наскільки я пам'ятаю. Як воно кореспондується? Та нормально воно кореспондується. Він відповідає за кримінальну практику в адвокатській фірмі, по-моєму, Василь Кісилі партнери. За кримінальну практику. Якщо ця фірма має, в принципі, зв'язки або домовлення з будь-якою компанією, то хтось там повинен виконувати адвокатські функції. У нас на сьогоднішній день купа адвокатів захищає злочинців, корупціонерів, захищає ще когось. Він же не в політиці, і громадянський рух «Хвиля» – це не політична партія. Якщо б Касько був в політиці, ще раз вам кажу, давайте поки що говорити про те, що немає. Ерфан Кудусов, що вас робить з Укропа? А Ерфан Кудусов з Укропа – це, в принципі, радник по всім питанням Криму. От і все. Це стратегічна рада, це ж не команда громадянського руху «Хвиля», а почитайте уважно. Стратегічна рада. Тут написано «команда». Стратегічна рада. Я зайшов в розділ «команда». Команда, стратегічна рада. Далі, Віктор Чумак, лідер руху. Володимир Козленко, співзасновник руху. Наталя Новак, народний депутат, співзасновник руху. Да. І далі команді Віталій Касько, Тарас Козак, Віктор Гвоздь, тобто Тарас Козак, Руслан Козак. Рябошапка, Андрій Герус, Павло Себастьянович, бачив його сьогодні. Чудово. Ерфан Кудусов, Святослав Стеценко, Ірина Рижак, далі друга сторінка, Вікторія Крамаренко, Ігор Пилипчук. Чудово. А що ці люди, що таке стратегічна рада? Стратегічна рада? Хвиля, я перепрошую. Громадянський рух.
Які... А що заважало тоді Саквареліце залишатися в хвилі, а не просто... А чого ви мене запитаєте? Запитайте Саквареліце, що йому заважало? Може, ви його вигнали, я ж не знаю. Ні, абсолютно ні. Вони створювали політичну партію. Я маю дуже великі сумніви, що є необхідність створювати ще одну політичну партію на дуже вузькому демократичному полі. Там їх і так гуляє дуже багато. Немає сенсу ще створювати одну партію. А от громадянський рух – це зовсім інше. Це, в принципі, може стати тією ж самою платформою, яку сьогодні там кажуть, про народну довіру, про все за головного. Віктор Чумак у нас в студії на програмі «Прайм». Це четвер. Зараз невеличка пауза, буквально до хвилини, і повертаємося в студію. А що, ми ще будемо говорити? АТР – єдиний кримськотатарський телеканал, який після анексії продовжив свою роботу на материку. Ми щодня працюємо, аби наблизити той день, коли Крим повернеться до України. Але ми не можемо зробити цього без вас, наших глядачів. Оформіть підписку на телеканал АТР. Нам важлива ваша підтримка. Четвер «Прайм» на каналі АТР, я Роман Скрипін і у нас Віктор Чумак. От ви сказали, що це громадянський рух, хвиля, все, що вам партія не потрібна. Потрібно, напевно, на цьому етапі. І розумієте, ситуація така, що партія потрібна, скоріше за все, буде не тільки для мене. От ми говорили з вами про президентські вибори, да? Але це ж просто-напросто потім іде третій етап після президентських виборів, парламентські вибори. Дзвінок у нас є. Да, будь ласка. Дозвольте. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Так. І питання? У мене питання до Віктора Васильовича. Алло. Ну прошу, ставте, ми вас слухаємо. Віктор Васильович, а ви скажіть мені таку річ, чому ви не можете об'єднатися з, як сказати, щоб з усіма демократичними силами, щоб не були такі розпорошені всі там. Гліценко, у вас же одна, якби єдина ідея позиція в плані напрямку будівництва держави. Тому що щось ви так один туди, вони би так єдина одна, а всі кожен ідею якби по-разному. Оце от дайте таку відповідь, якщо можна. От бачите, ми тільки з вами почали про це говорити, і людина зразу запитала. Все правильно ви запитали, і, скоріше за все, це об'єднання буде. Але це запитання можливе і буде, і воно доречне після проведення президентських виборів. Сьогодні дуже важко об'єднати різні політичні сили, тому що вони переслідують по великому рахунку кожний свої інтереси. Хтось хоче брати участь в президентській кампанії, хтось не бажає там парламентської кампанії. Після проведення президентських виборів, в принципі, ідея така, що той, хто буде єдиним кандидатом від цієї так званої демократичної опозиції, я відкидаю всі інші варіанти, він точно стане президентом, я вам гарантую. Якщо він буде єдиним в першому турі, він точно стане президентом. А? Хто-хто? Ну, будь-хто. Ну, Гриценко хочете, Садовий, Чумак. Хто буде в першому турі залишиться один, він точно стане президентом. А от уявляємо цей день, коли вам треба буде поділитися собою з Гриценком, скажімо. Ви підете на це? Ну, так, да, без сумніву, я вам дав публічне це слово. Жодних питань не бачу в цьому. А що буде причиною поділитися? Що значить поділитися? Ну, бо я ж вам сказав, просто-напросто будуть дані цього соціологічного праймеріс опитування. Якщо там буде перемагати Анатолій Степанович, я це публічно сказав. Хто це зробить опитування? Це ж гроші. Нічого страшного. Гроші, слухайте. А на виборах це будуть робити безоплатно всі соціологічні служби. І це... Ні, це неправда. Безоплатно ніхто нічого не робить. Зроблять. Ви не хвилюєтесь? Я думаю, я не хвилююся. Я думаю, що зроблять, причому зроблять європейські, незалежні. Безкоштовно? Ні, за гроші. Точно за гроші зроблять. Так, але, я кажу, що безкоштовно але ми, ніхто але, не зробить. Але я думаю, що гроші ми знайдемо. Всі спільно ми знайдемо ці гроші. І скільки ж це може коштувати? Таке? Без поняття. Я не робив великих... Ну, слухайте, я не брав участь в адміністрацій. Звісно, я не брав участі в президентських перегонах. Я не знаю поки що, скільки це коштує. Я не замовляв величезні якісь соціологічні дослідження. Мені достатньо 5 питань, які я прошу там зробити КМІС. От і все. Мені не потрібно поки що таке дослідження. На хвіст падаєте.
абсолютно точно. Інших. Абсолютно правильно. Це дешевше. От ви розумієте, бачите. Це дешевше. Звісно, я знаю. Ну, от. Ну, так це ви тут говорите, я не знаю. Ну, там вони роблять опитування, впасти на хвіст, дістати результат. Правильно. І ну, навіть так. Його не публікувати, просто для внутрішнього користування. Для внутрішнього користування, абсолютно точно. Ну, бачите. Ну, от ви все знаєте, я все знаю. І от сидимо і друг друга стараємося підійти, хто щось не так говорить. Ні. Я хочу відповісти цієї людині. Так, давайте я відповім цієї людині. Вона дуже важливе питання додала. І от питання, що ви праві, що після президентських виборів нам потрібно буде об'єднати практично всі політичні партії демократичного спектру в єдиний список. І це повинна база бути цього об'єднання. Це політична партія, яка висуне переможця перегонів. Я маю на увазі політичні партії, які зараз знаходяться в цій демократичній ніші. Хто я не розумію, що таке демократична ніша? Ну, я кажу, що ті партії, які не залежать від олігархів. А, чекайте, бо демократична партія Ляшка, демократична, радикальна. Та ні, ну, перестаньте. Ну, а яка? Перестаньте. Перестаньте. Авторитарна? Та... БПП. Солідарність, так сказати. Роман, давайте відкинемо. Це партії, які обслуговують... Я скажу так. Це партії, які обслуговують інтереси олігархів. Все. Крапку. Да, поставили? Щоб не говорити демократичні, не втягуватися. Ми з вами втягуєтеся в гру словами. Ви в ударі, ви казали. Я через ми в гру словами. Ну, удара чому? Немає. На сьогоднішній день, як політичної сили, його немає. Тому що він в замороженому стані. Але коли ж одна... Віталій Кличко грався з олігархами. Ви ж знаєте про віденські зустрічі. Слухайте, ми давайте, давайте ми, в принципі, дамо відповідь людині. Вона чекає. Давайте. Давайте ми дамо відповідь людині. Вона чекає. Так от, і всім іншим це цікаво. Так от, я хочу сказати, що ці партії, громадянські опозиції, Демальянсу, Сила людей, там, той же самий Рух нових сил, той же самий громадянський рух Хвиля, можливо, Народний контроль Добродомова, вірніше, неможливо, скоріше за все, Добродомова повинні об'єднати в єдиний, ну, принаймні, якщо не політичну силу, то на базі тієї політичної сили, переможець якої став президентом України, і провести нормальні президентські вибори. Тому що будь-якому президенту потрібен буде інструмент. Будь-якої політичної партії потрібен буде інструмент на наступних виборах і в наступному скликанні парламенту. От і все. Я про Льовочкіна не даремно питав, тому що в Народному фронті пов'язують Добродомова з Льовочкіним. Ви розміщуєте білборди на фірмі афільованій з Льовочкіним. Скажіть, будь ласка, які фірми в нас на Наливайченко, Наливайченко говорить, що те, що посередковано, пов'язане з Льовочкіним. Нагадаю, що віденські зустрічі для того, щоб Віталій Кличко став мером, а Порошенко президентом, відбувалися з Фірташем, який є співвласником Інтера разом з Льовочкіним. Далі перераховуйте. Тоді ви запитуєте про Льовочкіна, але в принципі, що мені робити, якщо інших площин немає? Сергія Лещенка пов'язують з Льовочкіним. Да. А да. Що, так ви запитуєте, хто такий Льовочкін? Монстр української політики. Я Льовочкін, одразу про це запитував. Я Льовочкіна, він з Льовочкіним я розмовляв два рази в житті. Два рази в житті розмовляв. Перший раз розмовляв під час Майдану, коли сидів в Палаці України, і там сиділи так от напроти влади і опозиції. Я сидів з Соболєвим і з, по-моєму, Ільєнко був, чи Тягнебок, хтось ще був в Свободи, а напроти сиділи Льовочкін, Бойко, Кравчук, Кучма і таке інше. Оце перший раз я розмовляв з Льовочкіним, але це через стіл, а другий раз в ліфті Верховної Ради. Все. Тому хто такий Льовочкін, я, на жаль, не знаю. І сидимо ми так от диаметрально проположених кутах. А на Майдані ви ж особливо не засвітилися. Ну, це вам так здається. Ну, на сцені вас не було? Постійно був. Чому ви там? Я не знаю. Приглядали хто... відео. Та будь ласка, скільки завгодно, я вам своїх відео покажу, скільки я виступав за сцени. Тобто на Майдані ви не піарилися? Ні. Я робив свою роботу. Яку? Ну, це, скажімо так, в ударі я був один із тих, хто відповідав за зв'язками з правоохоронцями. От там от відео запустили, там ви постійно в студіях на телеканалах та перебували. Ні, перестаньте. Що перестаньте? Ну, от слова постійно, це маніпулятивні, розумієте, постійно. Всі маніпулюють, я вам правильно. Ви це знаєте. Якщо я ходив на телеканали, да, я постійно виступав, да, я з цим згоден, але я там був постійно на Майдані. А з 9 на 10 стояв отак от грудня у першій лінії на Хрещатику біля сцени всю ніч. От. Нормально. 1 грудня був, от там, от, коли йшла перша лава, був на, от біля адміністрації президента. Теж був. І в усіх місцях був. Просто-напросто я не писав про це розлогі оповідання.
А розкажіть про історію, от одну, це аудитор НАБУ. Що Найджела Брауна? Ну, Найджела Брауна вже немає. Ну, вже немає, бо його ви Kill Bill зробили з компанією. А навіщо нам Найджел Браун? Вибачте мене, будь ласка, людина, яка не має жодного відношення до антикорупційної діяльності, навіщо його? А хто ж має бути тоді аудитором НАБУ? От не б'ються, знаю. Б'ються з усіх боків за аудитора НАБУ. Ну, зараз є дві кандидатури. Елемент впливу, в принципі, на НАБУ. Зараз є дві кандидатури. Є пан Файерстоун, якого запропонувала амбасада Сполучених Штатів Америки. Як на мене, це нормально. Як на мене, це людина, яка не має впливу від українських олігархів. І це незалежність. От. Я вважаю, що якраз такий іноземець повинен бути аудитором НАБУ. А Найджел Браун був приведений паном Грановським, заведений в Верховну Раду, ніхто не знав Кононенка і Грановський, коли його завели, ніхто не бачив, як він туди попав в Верховну Раду, не проходив ніяких співбесід на комітеті, коли його перший раз поставили в ложі Верховної Ради, сказали, от у нас на аудитор, голосуйте за нього. Ви хочете так обирати аудитора НАБУ? Вчора хотіли точно так же протягнути аудитора НАБУ, просто-напросто кого завгодно, я не знаю, про кого хотіли, да, ну там підозрюю, але просто кажу, що точно так же хотіли протягнути аудитора НАБУ без виклику, без співбесіди, без перевірки. Ну дивіться, там же документів. Ситуація яка по НАБУ, по аудитору НАБУ. З одного боку влада пропонує свої варіанти, небайдужі борцуни з корупцією. Ну от ви стаєте на риторику влади. Ні. Це називається Ні. дискредитація Ні. осіб, Ні. які займаються протидією корупції. Не протидію, а борються. Борються. Ні, немає боротьби. Протидію. Ні, ну чекайте. Оце ви стаєте ви на... Ну чекайте, що я встаю? Ну, куди ж нормально більше? Ви стаєте борцуни, ви починаєте апелювати оціми термінами. Якщо ви журналіст і ви об'єктивний, ви повинні говорити особи, які представляють громадянське суспільство. Вони представляють окреме громадянське суспільство в окремому, відоме в окремих колах. Чому? Я думаю, що ті ж самих центр протидії корупції знають більше в країні, ніж деякі телевізійні канали. Я так теж думаю. Можливо. Да, можливо, але боротися з корупцією вигідна справа, тому борцуни. Ні, це не вигідна справа. Це справа, яка донорами високо оплачується. Це як професійна справа, яка високо оплачується, розумієте? Знаєте, бо це не вигідно. А ви станьте, я не примушував купляти квартири. Я думаю, що тролити політиків в телевізійних ефірах це теж вигідна справа. Це теж високо оплачується. Ой, вообще. А що, ні? Мільйони. Ні? А що, ні? Ні. Тобто ви так от задарма. Ви тут працюєте на ТР задарма. Я не працюю на ТР. Ну, тим більше, значить, по контракту, тим більше, значить, по якомусь разовому договору. Ви що, задарма тут працюєте? Безкоштовно. Безкоштовно. Роман Скрипін тут у нас пане просто нас. Пане Чумак, кожна праця має бути сплачена. Правильно. От тому давайте ми не будемо говорити безглузді речі про те, що безкоштовно я тут роблю благодійний внесок і так далі. Ні, не роблю. Але стосовно борців з корупцією, я не змушу їх купляти квартири. Я не кажу про борців з корупцією, які купляли квартиру. Я не говорю про борців з корупцією, які вам не подобаються особисто. Я говорю про ідею. Що особисто? Ну, тому що у вас є особисті якісь там стосунки з певними особами. Немає. Не треба. Є. Ви працювали разом. У вас були ці стосунки. Не треба, Романе, не розказуйте. Ви можете розказати це комусь там на вулиці, не мені. Немає. Не треба, Романе. Немає. Ну, от бачите, немає. Чому виправдовуєте? Скажи, що є. Що я виправдовую? Хто? Я ж виправдовуюсь. Ні, ви виправдовуєте. Скажіть, що є, і все. Коли за деякими борцями з корупцією стоїть Льовочкін, я перепрошую. Так. А ви бачили за певними борцями з корупцією Льовочкіна? Де є відеофіксація, але справа в іншому. Де відеофіксація? Так, є. Але справа в іншому. Ні, все, я мовчу. Я просто включив в себе такого ж самого журналіста, як ви. Це отакий я, отаке... Да, абсолютно точно. Ви що думаєте, що ви себе по-іншому ведете? Зараз я вам вас покажу. Ну, давай. Але не стану. Дивіться, коли є борці з корупцією, та, вони вимагають свого кандидата. Влада, нема компромісу, очевидно, треба домовлятися, хто може бути в аудитором НАБУ. Тому що просто говорити, ні, цей теж поганий, а ті говорять, ні, цей теж поганий, цей теж не підходить. Да.
Ну, я з вами згоден, що, скоріше за все, прийдеться домовлятися, скоріше за все, прийдеться пройти цей етап. Тут розумієте, в чому питання? Якщо ми будемо проходити це відповідно до правил, які саме встановили, у жодних людей не буде претензій. От там є правила, ми саме встановили регламент, як це повинно бути, як це повинно проходити. Приймаємо документи, розглядаємо документи, відсіюємо по документам певних осіб, потім викликаємо цих на співбесіду, проводимо співбесіду. По результатам співбесіди проводимо голосування. Ну, це процедура мені. Да. Я питаю, хто конкретно може бути? Процедура – це стандарт, розумієте? Ну, процедура – це основа. У нас в країні завжди дотримувалися. Так, ми ж хочемо це, ну, слухайте, ми повинні це дотримуватися, ми повинні це провести. І ми якраз це видамо. А хто може бути? Або Firestone, або Василенко. Там є дві кандидатури, які можуть бути. Вайбер, дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, будь ласка, питання. Я з Італії. Я хочу вам сказати, пан Чумак, я хочу до вас звернутися. Ви знаєте, пан Скрипін, він от зажовує, хоче зажувати більш інтелектуальних людей, такого як Саквареллідзе, як Чумака. Діло в тому, що він дуже добре робить собі фон Полтавою Андрієм. Там він себе дуже добре почуває. До побачення. До побачення. Бачите, Романе, не люблять вас глядачі. Так не треба мене любити. Ну от. Мене люблять люди інші. Да, а глядачі, це ж ваше, ну, це ж ваша професійна аудиторія. Розумієте, глядачу іноді треба, як вію, піднімати вії. Оцим я згоден. Ви повинні піднімати вії. І мене до вас ніякого там негативу немає. Просто я знаю. Запитую. Просто у вас такий стиль ведення, і я був готовий до цього. Ну так, це ж має бути цікаво, а не униво якось, знаєте. Бачите, я до цього готував. Тут глядача є питання, чому з квітня 2014 року не працює ні один сканер фур і контейнерів на всьому кордоні? А що це таке? Сканер фур. А, ви маєте в увазі, оце, який працює... З 2014 року працює ні один сканер фур. Все, зрозуміло. Тобто, який сканує через це наявність там, я не знаю, це, якщо це така проблема є, я дійсно не знаю про це. Але якщо така проблема є, то я завтра точно запитаю. Ну, ви ж просто були прикордонниками, тому чому... Але це митна проблема, це не прикордонна, це митна проблема. Ну, пояснили, це прекрасно. От у вас є в команді на хвилі Руслан Рябошапка. Да. Він же в НАЗК. Ні, він не був в НАЗК. Він був в НАЗК, але він вийшов в НАЗК. Він же добровільно вийшов, написав заяву і все. Щодо Руслана Рябошапки. Я вважаю цю людину, ну, найбільшим в Україні експертом у питання протидії корупції. От найкраще і найбільше. Добре, давайте так. Я ще раз вам поясню. Я не люблю сам процес боротьби з корупцією. Що може ліквідувати корупцію в Україні? Ліквідація вже... монополій. Це в крапка. Який спосіб? Що, яких монополій? Розумієте, ситуація така, що що в нас, в чому проблема української, так би, цієї системи? Да? Бо чому вона така живуча, і чому вона так гнучка, і чому вона так за все приспособлюється? Питання то просте. Закони у нас є, інституції у нас є, але питання в тому, що закони у нас не виконуються, або виконуються вибірково. І люди, які йдуть і ставленики є цих монополій, які приходять в інституції державні виконувати ці закони, вони їх виконують саме вибірково, або навіконують в інтересах цих олігархів. І от треба спочатку поміняти людей, які будуть виконувати закони, от А до Я, тобто повинні. Так, а як же? Це кого поміняти? А всі, ну дуже великі команди. Для того, щоб поміняти політичну команду спочатку в країні, потрібні три етапи і приблизно 10 тисяч людей. 10 тисяч людей. Щоб політичні команди поміняти на всіх ступенях. Це не обов'язково повинна бути там влада, да? Це просто-напросто люди, які повинні об'єднані бути хоча б одною метою, да? Створити зовсім іншу державу, зовсім іншу по змісту державу, зовсім іншу по сенсу держави і по візії майбутнього. Це держави. Називається перезавантаження, але це неможливо. Да, це за один день, за один час це неможливо. Це три етапи. Хоча б судову систему. Це три етапи повинні бути. Спочатку етап виборів, спочатку етап перезавантаження президент Верховна Рада, потім етап перезавантаження судової влади. Ви абсолютно праві, що судова влада – це другий етап. І потім етап перезавантаження місцевих влад. Оце такі три етапи. Але вони повинні бути набрати там не менше 10 тисяч людей. Інституції є, люди є, і тепер повинні виконуватися два принципи держави. Що треба зробити? Перше – це верховенство права. Закон повинен працювати для всіх однаково. І по-друге – невідворотність покарання. Порушив відповідальність. Неважливо, який. Монополії.
не треба їх там націоналізувати, не треба їх там повертати, репротизувати або ще інше. Монополії наших олігархів. Все дуже просто. Монопольний комітет повинен запрацювати. Він зараз просто не працює. Там сидять люди, приймають якісь рішення, але він не працює. Ми повинні зробити таким чином, щоб просто подрібнити всі ці монополії і продати їх на відкритих конкурсах. Продати їх на відкритих конкурсах. Ми повинні зробити точно так же з засобами масової інформації. Коли ми позбавимо, в принципі, політичні партії, підпитки монополій від олігархів, політичні партії почнуть мінятися самі. Це запускає так званий каскад реформ. Демонополізація, деолігархізація запускає каскад інших реформ. Тому що починає сипатися одна система і починає будуватися інша. От і все. Ставимо крапку в нашій бесіді через те, що просто вичерпаний хронометраж. Віктор Чумак сьогодні був у програмі «Прайм». Дякую за всі дзвінки, навіть критичні. Це ваше право як глядача. Або глядачки, якщо вживати фемінітиви. Вам дякую за те, що прийшли. Бачимося щочетверга на каналі АТР о 21:00.